Завдяки цим годинам вона заробить собі на репетитора і ще трошки залишиться на життя. Ну, яка висіч? Про що він? Пані Стася висаджує у вазон насіння дзвіночків. Згодом, пояснює, коли потеплішає, вона перенесе розсаду в довгий ящик за кухонним вікном. Стебла випнуться вгору, видріпуються по легких квіткових драбинках обабіч шиби. Жива рама пасуватиме до вікна, звеселятиме душу та тішитиме око своїм і чужим. Що з кухні, що з надвору буде видно, як тихо погойдуються біля скла синьо-рожеві грамофончики, заплітаючи бокові виступи химерним візерунком. Кароліна щодня заглядає у той вазон, наповнений землею. Там тиша й спокій, усе знерухомлено, жодних змін, мабуть, насіння браковане. І вона забуває про насіння та вазон. Але одного ранку бачить, що земля порепалась, а зі щілин видираються тоненькі блідозелені нитки. Життєва сила, схована під землею, нарешті виштовхала слабкі паростки вгору. Вони розсунули міцну твердь над собою, розбили її на друзки своїми ніжними маківками, і тепер їх напівпрозорі вперті чупринки світяться на сонці, набираються сил для великої роботи. Епілог. Кароліна Кужвій, купальниця. Через рік на початку весни нова робота студентського театру збиратиме повні зали першого українського театру для дітей та юнацтва. Газети писатимуть про новаторський підхід режисера та сценографа, переконував психологію гри першокурсниці Кароліни Кужвій та злагоджений акторський ансамбль вистави, про те, що вона, вистава, не намагається шокувати, натомість бозна як заходить у саму душу. Купальниця отримає високу оцінку на театральних фестивалях, у Москві на фестивалі імені Чехова та в польському Гданську. До імені Кароліни Кужвій само собою доєднається ще одне – купальниця. Незабаром вона зіграє у резонансній виставі для двох акторів у театрі в Кошику разом з Лідією Данильчук, на яку колись дивилася з німим захватом, але й подумати не могла, що працюватимуть колись разом. На останньому курсі отримає запрошення на зйомки фільму «Су-27», субота 27-ма, про Скнилівську трагедію, про події суботи 27 липня 2002 року у Львові під час святкового авіашоу. Власне, з цих трьох ролей почнеться кар'єра актриси. Але купальниця, як перший помітний крок, залишиться визначальною, а назва завжди обертатиметься десь поруч з ім'ям. Кароліна гратиме і головні, і епізодичні ролі у театрі та кіно, і всього їй трапиться на цьому шляху доволі і радості, і болю, і злетів, і падінь. Кароліна Кужвій стане першою українською володаркою Оскара. Український фільм за її участі отримає 3 нагороди Академії кіномистецтв за сценарій, операторську роботу та за головну жіночу роль. Ще через кілька років однією з найпрестижніших у світі стане вітчизняна кінонагорода. І актриса матиме 3 таких статуетки на полиці у своєму заміському будинку під Києвом. У численних інтерв'ю Кароліна Кужвій охоче говоритиме про творчість, особливості акторської роботи і про свої плани.
але її особисте життя залишатиметься таємницею за сімома замками. Купальниця, квітка зі щільно стуленими пелюстками пояснюватимуть цей феномен журналісти. Вона нікого не пускає у свою душу. Завдяки Кароліні Кужві виникне мода зберігати своє приватне життя у секреті. Але протримується ці віяння недовго. Про її захоплення, романи, стосунки з чоловіками буде відома лише та інформація, яку вишуковуватимуть дошкільні журналісти. Вона ж ніколи не допомагатиме дізнатись про себе щось більше. Дехто запевнятиме, що своїм успіхом актриса не останньою мірою завдячуватиме братові Роберту Кері, який ще на початку її кар'єри зрозуміє, куди вітер дме і стане менеджером майбутньої зірки. Пліткуватимуть, що Роберт із його фінансовим чуттям перший второпав, буцімто на сестрі можна буде добряче заробити. А все інше лише вдало складалося і припасувало. І деякі щиток матимуть підстави для своєї появи. У 2043 році до ювілею актриси вийде художньо-біографічний роман про неї, в якому буде чимало вигадок, пафосу та напівправди. Історія Попелюшки починатиметься зі студентських років. Серед помилок книжки закрадеться і твердження про те, що працювати на телебаченні та у студентському театрі Кароліна Кужвій почала під час навчання в університеті. Події першого року самостійного життя дівчини залишаться поза увагою, так ніби 18-річна Кароліна одразу після закінчення школи вступила на акторське відділення. Дітей у актриси не буде. Вона все життя зберігатиме теплі стосунки з доньками свого брата та з їхніми дітьми, своїми онуками. Одного сонячного надвечір'я наприкінці травня, коли закінчаться нарешті усі ювілейні святкування і Кароліна повернеться до роботи, їй привезуть додому сценарій зі студії, і вона через 30 років залишиться вірною звичці читати сценарій на папері. Казатиме, що так краще сприяє текст, заскочена архаїчними захцянками своєї підопічної. Ох, уже і ті зірки! Дівчинка-помічниця режисера охоче погодиться заїхати до актриси додому, щоб принагідно глянути на неї зблизька. Вона бачила її лише одного разу на зйомках, випадково, завдяки товаришеві, що провів її того дня, ще новачка в кіносвіті, на студію. Кароліна Кужвій приїхала тоді на знімальний майданчик, бліда і тиха, як осінній ранок, в якій, власне, все і відбувалось, вийшла з авто не в гуморі, уникаючи розмов і навіть поглядів. Але щойно запрацювала камера, невидима сила торкнулась її чола, актриса стала вищою, обличчя спалахнуло, і вона, відповідно до ролі, взялася впевнено і насмішкувато закручувати навколо себе енергетику вибухового епізоду. Одного з найкращих у фільмі епізодів,
як виявилось згодом. Відпрацювала своє, погляд згас, зіщулилась, прошепотіла щось, нахилившись до режисера, загорнулась у подане кимось жовто-помаранчевий палантин, тільки її й бачили. Зараз, якщо Кароліна Кужвій погодиться на запропоновану роль, вони працюватимуть над спільною картиною. Помічниця режисера знайшла господиню за невеличким ошатним будинком у зеленій садовій альтанці. Стіни альтанки утворило коло щільно висаджених один попри одного кущів ялівцю. Дашок, укритий сосновою гонтою, за давньою технологією, тримався на кількох високих стовпах, нижня половина яких губилась у густих заростях вічно зелених рослин. На підлозі з кругляків міцного дерева, за столиком, плетеним з лози, у такому ж ажурному легкому кріслі сиділа господиня в ароматах розігрітого під сонцем ялівцю. Підвелася гості на зустріч, відклавши книжку, уся сіро-білому, жодних прикрас, обличчя без косметики, пишне волосся, заколоте на потилиці, привітний погляд сумних очей. На екрані вона виглядає значно молодшою, а зблизька жінка як жінка, нехай не 50, але точно 40 років. Кароліна теж встигла роздивитись свою гостю. Її юне веснятковате обличчя, худі руки, вкриті листовинням, дивакувате вбрання, без сумніву, власного дизайнерського втілення. Остання мода така, завдяки новітнім можливостям за 5 хвилин перетворювати основу готового одягу на припасовану до свого смаку та фігури індивідуальну модель. Бавляться діти. Уперше привожу сценарій, усміхнулась руденька після обміну привітаннями. Подала Прозору теку зі стосом паперу. Оце вперше привожу, додала звічливості, вирішивши, що кілька привітних слів не зашкодить. Але щойно сказала, як одразу відчула двозначність вимовленого, як ніби уїдливо дорікнула. Не було, мовляв, іншої роботи для помічника режисера, окрім як її кур'єрської. Похопившись, спробувала виправитись. Я не те маю на увазі, що ви не хотіли, як усі, а те, що не звикла, що хтось на папері читає. Руденька остаточно заплуталась і почервоніла. «Та що ви? Який клопіт? Я ж розумію, ви вони книжки паперові читаєте, як моя мама. А вам особисто, як цей сценарій?» «Дуже», – гаряче запевнила дівчина. «Мені дуже. І ваша роль подобається. Там є одна сцена. Не уявляю, як її можна зіграти. А це біля ставочка». Купальницю посаджено. Кароліна повернула голову туди, де за пучучками гостроверхого дикого ірису ближче до води жовтів килимок із кульчастих квіток. Так, це купальниця. Але вона тут сама виросла.
Або хтось мені її таємно підсадив, усміхнулась, без мого відома. Вони ще поговорять про якісь необов'язкові речі, дівчина подивується, якою відкритою виявляється може бути ця жінка, та й піде доріжкою, гравій сухо захрумтить під її кроками. Кароліна розгорне скріплений сток паперів, прочитає навмання кілька абзаців. Звичка починати знайомство з новим текстом з випадкового уривка залишиться незмінною. Тоді почне спочатку і зануриться у читання. Зіграти жінку у віці від 30 років і до глибокої старості. Ця пропозиція виявиться вчасною, вона ще відчуватиме в собі сили для того, аби бути на екрані молодою і знатиме, як це зробити. Бо далі життя готуватиме для неї інші ролі. Найкращі ролі згодом діставатимуться іншим, але інші, можливо, і зіграють їх краще. На той момент Кароліна буде вже добре знайомою з невідворотністю однозначного запізно. Це слово поблискуватиме металевим холодом давнього срібного перстеника квітки, яке вона ніколи не носитиме, супереч словам Роберта про те, що все до нас приходить саме тоді, коли має прийти. В минулому залишиться багато ніколи. Одне з них, яка була б із неї мати, бо коли наважилась на дитину, було вже запізно. Коли виникла потреба дізнатися більше про дідусів та бабусь, то вже не було кого розпитати. Намагалася заповнити білі плями з історії роду за допомогою брата. Але він тут, на диво, виявився не на висоті. Кароліна згорне сценарій, притримає верхні сторінки, рятуючи їх від подмуху вітру. Цю роль, якщо доля дозволить, вона зіграє так, як вміє, бо ще не вечір. Вона і далі вчитиметься розрізняти уявні запізно від справжніх, долати перші та смиренно приймати другі. Це ж не слабкості, з якими можна легко порозумітись. Мережевна тінь від дерева гойднеться, ковзне по сторінці сценарію. Кароліна піднесе до попільнички антикварний мундштук, струсить попіл з кінчика тонкої сигарети. Кільканадцять спроб кинути палити робитиме вона за життя. Однак так і не кине, хоча надійних засобів для подолання ганебної згуби буде предостатньо. Тут тобі характеру бракує, дорікатиме брат. Але правда полягатиме в тому –